Артеме, результат то результат, але ти найкращий гравець матчу, лев матчу. Всім дуже сподобався твій гол. І ось вибір вболівальників. Я тебе щиро вітаю із цією перемогою в номінації лев матчу. У тебе вже є чимало за найкращого гравця в Жероні, Пічічі, а тут ще лев матчу. Да, поділися своїми відчуттями. Дякую велике за цю нагороду. Це моя перша нагорода лев матчу. Надіюсь, не остання. Безумовно. І, власне, згадай, будь ласка, свій гол, як ти забував, як прийняв рішення на протиході піймати голкіпера. Ну, Руслан Малиновський віддав гарну передачу, була контратака, в принципі, прийняв, змістився і пробив. Бачив, що голкіпер трішки вийшов з воріт і добре попав і забив гол. Знаю, що ви всі засмучені з приводу результату, але все ж таки це підготовка, і ми маємо зробити з цього висновки. Це певний холодний душ. Я думаю, так хлопці сприймають, що це додаткова мотивація, мобілізація, скажімо, зусиль. Так, трагедію не потрібно робити з цього. Зараз всі в стадії підготовки до Євро. Бачимо, і збірна Англії програє на Вемблі, тому я думаю, з цього трагедію не потрібно робити. Є над чим поміркувати і нам, і тренерському штабу, тому я думаю, що це така буде генеральна репетиція перед Євро. Українська асоціація футболу.